Цього року у 6 школах Тячівської міської територіальної громади активно тривали капітальні ремонти, як у Тячеві, так і в селах. Все для того, щоб 1 вересня учні сіли за парти у цілком нових класах. Такі масштабні роботи були проведені у школах вперше з часу їх будівництва. Тячівський міський голова Іван Ковач каже, фінансування залучали як з місцевого бюджету, так і з державного та з інших джерел. Цього року були проведені ремонт в першій, другій школі нашої громади, закінчені ремонти в Рускополівській школі і закінчуємо ремонти в одному з корпусів Лазівської, повністю Тячівківської і повністю обидва корпуси Округлянської. Нещодавно у випуску новин ми розповідали про роботи, які відбулися в школах Тячева. Не менше за масштабом зміни пройшли і в сільських закладах освіти. На 100% завершені роботи в Рускополівській школі, де навчається 670 учнів. Зокрема, цьогоріч лави школярів поповнили 57 першокласників. У позаминулому році школу утеплили та замінили систему опалення, а минулоріч замінили покрівлю. Відтак продовжили оновлювати школу і всередині. Зараз підлоги, стелі і стіни в класах та коридорах абсолютно нові. Встановили і пожежну сигналізацію, радіозв'язок. За кошти громадського бюджету встановили систему відеоспостереження. У школі протягом минулого навчального року практично завершився великий капітальний ремонт. Проведено ремонт всіх внутрішніх приміщень, їдальні, закуплено технологічне обладнання і меблі у шкільну їдальню. Завезено меблі в класи. Тому школа готова повністю до навчального року. Ми дуже раді, що в нас такі приміщення. У школі села Тячівка, яку будували ще у 50-х роках, минулого року замінили дах, відремонтували та утеплили фасад. Цьогоріч оновлення торкнулося інтер'єру школи, тож 215 учнів в подарунок до Дня знань отримали класи як з картинки. В дирекції кажуть, у таких приміщеннях і навчатися приємніше. На цьому не зупиняються, адже в найближчих планах благоустрій території закладу. В цьому році у нас пророблена велика підготовча робота щодо забезпечення належних умов існування закладу освіти. Це пророблені капітальні ремонти, а саме замінено мережу електропостачання, газопостачання, замінено внутрішні підлоги, частково замінена стеля, забезпечено класні приміщення новими меблями, партами, стінками, придбано особливо на початкову школу. Це на перші два класи придбано нове технічне забезпечення, дидактичний матеріал. На завершальному етапі є роботи в корпусі початкових класів Лазівського опорного закладу освіти. Капітальний ремонт із заміною всіх поверхонь та систем стартував цього літа. Наразі майстри обіцяють завершити роботу протягом найближчих днів. У планах по-новому облаштувати і шкільну їдальню та інвентар. Дуже великий об'єм робіт. Уже на сьогоднішній день виконано. Уже 14 класних приміщень плюс 2 кабінети. Два кабінети йдуть до завершення, буквально залишилося плінтуси покласти там, підвести радіатор, на місці покласти радіатор. Коридори завершують, залишилося ще досить багато. Санвузли три будуть доробляти, а саме головне є шкільна їдальня. У нас є тут дві приміщення, кухня і зал для харчування учнів, але робочі обіцяли, що на слідуючу середу їдальня теж буде у повному порядку. Філією Лазівського опорного закладу освіти є Округлянська школа. Основний корпус установи після ремонту не впізнати. Світлі класи, просторі коридори, сучасні комунікації – все для того, щоб зробити перебування в школі якомога комфортнішим. А це, кажуть педагоги, і краща мотивація здобувати знання. До початку навчання завершили роботи із благоустрою подвір'я. Дякуючи керівництву Тячівської міської ради, зокрема Ковачу Івану Івановичу і його команді, в цьому році у нашому навчальному закладі провелися дуже масштабні роботи. От корпус, у якому ми знаходимося, будівництво якого відбувалося ще аж у 53-му році, нарешті пережило в цьому році капітальний ремонт. Відбулася заміна підлоги, заміна, фактично, стіни, потолки –
освітлення, система освітлення, система опалення, повна заміна усіх цих систем відбулася в цьому році. Колеги по роботі, вчителі, дуже всі задоволені, по-перше, класи якісно змінили свій зовнішній вигляд, вони стали просторішими, вони стали світлішими, вони стали більш затишними і, надіємося, більш теплішими на зимній період. Отож, учні Тячівської громади розпочали навчальний рік в естетично довершених та функціональних інтер'єрах. Педагоги переконані, що такі зміни позначаться і на успішності вихованців. Голова громади додає, майбутнє покоління варте таких змін. Хочу відмітити таку невеличку цифру, що на протязі 3 років більше 75% всіх капітальних вкладень, які здійснювала громада, це капітальні укладення в наші навчальні заклади і в тому числі дошкільнят наших. Всі наші фінансові можливості ми направляли для того, щоб створити умови, створити в освітньому просторі такі умови, які сьогодні нам диктує час, і які, я надіюся, і впевнений, тому заслужили як наші діточки, бо вони основні в цьому ланцюжку, так і педагоги, які після цього, я думаю, будуть мати не лише можливість, а вже й обов'язок надавати освіту таку, яку вимагає від наших учнів часу, в якому ми живемо.